Михайло Йосипович Совчишак, незважаючи на вік, про ту страшну війну пам'ятає й досі. Четвертий український фронт, я знаю. Там і Польща була, і Верщина. Сьогодні він з гордістю вдивляється в обличчя молодих галичан, які крокують до місця поховання полеглих героїв. Радіє, що не забувають тих, хто вистраждав перемогу. Бо й на його долю випало чимало. У той час, коли воював з ворогом і був поранений, комуністична влада силоміць вивозила його родину з Лемківщини. Дідусь був поранений вже безпосередньо перед Днем Перемоги. 29 квітня ви були поранені. Лежав дуже довго в госпіталі в Тбілісі, але на той момент, коли дідусь воював в Червоній армії, його сім'ю вивезли з Лемківщини на Донбас. І в той момент, коли дідусь вже був в госпіталі, вони переїхали в Більшівці. Так. В Більшівці з Донбасу. І вони випадково зустрілись на вокзалі. Про події тих літ у цій родині знають усі, від дітей до правнуків. Він довго лежав в госпіталі, знаю, що вони якось дуже зустрілися на вокзалі, якось без зв'язка, і воював, що завжди чесно жив. І горжуся дідусем. Пам'ятати про героїв, вважають, у родині повинні усі, надто ж молоді люди. Щоб вони пам'ятали загиблих на війні, їм ніколи про них не забували. Пам'ять потрібна не мертвим, вона потрібна живим. На цьому наголосив голова Галицької районної ради Павло Андрусяк, виступаючи на віччі. Я думаю, що у багатьох родинах є люди, які були в Червоній армії, є люди, які були в УПА, є люди, які були в інших національних формуваннях. Ми знайдемо цих людей. Невже ж пам'ять про цих людей має нас розділити? Вона має нас об'єднати заради майбутнього країни. За полеглим ж у тій війні відправили панахиду, вшанували героїв хвилиною мовчання і поклали квіти до підніжжя пам'ятника. А ще у пам'ять про цей день залишилися побажання ветерана, який знає і ціну війні, і ціну миру. Я хочу сказати, що ми там молодь трудилися зараз, так як ми колись трудилися. Знаєте, після війни я ще трудив, бо я механізатором був, трудився, знаєте. Я бажаю всім молодим людям, щоб трудилися, щоб чесно жили.